Ця історія бере початок з дороги. Дороги у місто, яке з перших днів війни опинилося під російськими обстрілами. Я не знаю, чи чутно вам чи ні, але усі дороги зараз в Україні, вони з таким призвуком від гусеничних танків. Ну, представьте, 13 машин, вот, из них одна с продуктами, одна с бензином, одна с соляркой. А остача, Все боєприпаси. да, все боеприпасы. Дороги страху і відчаю серед місцевих, які ховались у підвалах будинків від 500-кілограмових російських бомб. Уши закрывали, потому что я боялась, что у нас барабанные перепонки. Это же очень... Даже в погребі? Да, я уши вот так закрывала, постоянно молитву читала. Дороги обстріляні забороненими касетними снарядами. Я в цьому году ні городов не буду садити, нічого тут. Я що? А наверху? Війну пережив, блядь, зараз на тракторі злічу в воздух. Ну ясно. Да ну його в баню ти. Дороги, якими боялись ходити місцеві жителі і блукали орки у пошуках наживи. Це розказувати, це страшне. Це хто не бачив цього, так воно так кажуть, я так. Дороги до Чернігова, міста фортеці, що більше місяця стримувало натиск російських солдат. Окупанти прийшли сюди з території Білорусі. Планували взяти Чернігів ледь не за день, але місто не пустило їх далі своїх околиць. Якою ціною Чернігову вдалося вистояти, я розкажу у цьому відео. Все началось с 25 числа. 24-го они же, наверное, рвались в город, но их не пустили. Вот, так они сначала ще стояли в равнополье, а потом уже ближе подошли. Біля мене стояло 2 танки і 8 БТРів. Ось буквально отут 4 стояли, от у городі 2. Їх тут було страшно скільки. Жіночка одна, коли вони відходили з Іванівки, насчитала по лугу 340 штук. Так а тут кругом села гаубиці, постійно вони стріляли. Гради були, і ще щось страшніше градів, було, таке як Голода. Чернігівський напрямок з перших днів був основним для російського угрупування по дорозі на Київ. Звідси до столиці всього 140 кілометрів по прямій. Спочатку російське командування не мало намірів проводити тут активні бойові дії, тому постачання військ було сплановано з розрахунку на 3 дні. Проте зайти у місто так швидко, як планувалося, росіянам не вдалося. Українська армія використала проти загарбників тактику так званих кутових стовпів. В умовах можливого прориву вибирається опорний пункт на вузлі комунікацій, куди кидаються усі резерви. Цей пункт мусить бути втриманим за будь-яку ціну, аби не дати ворогу пройти далі. Чернігів і став тим форпостом на шляху до столиці. Чернигов лезли со всех сторон, так как мы здесь тут же граничим с Беларусью, понимаете, они лезли со стороны Гомеля, они лезли со стороны Синьковка, они лезли со стороны Семеновки, со всех сторон. Тереховка, через ЗАЗ, через Славутич, Михайло-Коцюбинский, и они заезжали в эти села, это как рассказывали люди. Да. І валили оттуда. И оттуда стреляли, у нас оно Да летало. тут не только оттуда, вот тут по этой улице что-то 10 танков шло есть. По этой дороге. Вот тут и гоняли их вот так вот, разъехались, и попадало тем домам. Ну, громко было, так скажем. Супротив українців російська армія відчула на собі практично одразу. Спочатку в полон здався один із взводів мотострілецької бригади, а наступного дня наші знищили колону ворожої техніки на околицях міста. Тоді тактика ворога змінилась. Основні сили розташувались у найближчих селах, звідки й гатили по місту усім, що мали. Село Шестовиця, Чернігівська область. Теж мало хто знає про це село, але тут відбувався справжній ад. Кількість техніки порядка 200-300, навіть казали, одиниці, танки і БТРи. Те, що тут на цій вулиці відбувалося, це наші накрили їх всім, чим тільки можна, і тут було купа снарядів і була величезна колона. І повністю розбили, але звісно, що і будинки теж постраждали, тому що вони стояли в цьому селі біля будинків. І те, що вони зробили тут з дорогами в цьому селі, це теж просто якесь страхіття. Були нормальні дороги, а зараз це просто якась купа болота, і тут навіть неможливо ні пройти, ні проїхати.
Їх ніхто не чекав, тут село гуляло, вони якраз 31-го приїхали, от прямо відсюди з Михайла Коцюбинська, по прямій дорозі. Прийшли танки всі, БТР, БМПшки, вся колона прийшла сюди. От. Они машины, и танки, и другие ж машини, і такий гул стояв тут цілий час, я не знаю. Аж страшно було. Думаю, боже мой, це ж стільки вже транспорта йде, що ми не спасемося, мабуть, вже. Моєї сусідки немає, вона зараз в Австрії. Так у її хаті жили. От, ну, як вам цікаво, так прийдіть, я вас поведу, пофотографіруєте, що там вони понероблювали. Повитягували всю постіль, усе повитягували і все в погребі. От цього чоловіка прийшли, оце хлопець жив, 2 дітей, вони з кроваті поскидали, це перша хатина, ми будемо тут спати на пол. Так це ж діти, мовчи, бо і тебе, і дітей постріляє. Цього мужика 3 собаки, 2 бігало так во дворі, а один молодой на прив'язі був, чорненький. Ну, він сильно гавкучий такий, гавкав, достав пістолет, бах, і застрелив собаку. А ті повтікали зразу. А він говорить, собаку мою застрелили, зачем? А вона каже, отак, друг на друга посмотрели, ніхто нічого не сказав. Аби не вони сказали б, це не ми, чи що, а то так каже, нічого не сказали. Ну, а говорят, идите домой и никуда не ходите. И еще лучше белую повязку оденьте. Чтобы наш снайпер вас случайно не пристрелил. Позиції російських військових у цьому селі нагадують великий смітник. Розгромлені будинки без вікон, стіни з величезними дірами від снарядів, спустошені підвали, сліди техніки на подвір'ях, а подекуди просто купа будівельного сміття. Це все, що залишила після себе так звана Друга армія світу. Вони перші поприїжджали без нічого. Голі й босі. Голі, так і в самому смислі босі, у таких, ну як сказав, в кросовках, у таких ходили, це вояки в кросовках, що це непонятно. Форма була форма, ну обувка така була, що страшне. Так що позабирали багато, звісно. Що, чого, яка техніка, що бачили, все гребли, куди вони його грузили, хто його. На Урали? На все, на Урали, в БТРі тягнули, куди десь можна, десь положити. Так що, то кажуть, добрі були, не було їх добрих. То їм сказали, що ви будьте перші добрі, щоб населення не дуже проти вас. Там вот на объездной они стояли по вечерам, значит, съезжались туда. Казали хлопці наші, що там і позакапувались вони. Вот. А я тільки гул чула, вийду туди на балкон, чую гул такий. Я дзвоню, синочок, говорю, тут такий гул, не пойму куди, чи на город, чи з города. Він говорить, мама, швидше всього, що на город. Зривалось воно, і патрони летіли, і гільзи по дворах, по всьому, порозкидало сильно. Та й снаряди ж воно лежить, усе видно тут. Як ви пережили цей ужас? А що? Лежав в кроваті, ждав, коли вб'ють. Даже так? Да. Ну а що ховатися? Коли не заховається, так таких бомб, як у мене в дворі, так. По оббитій дорозі їдемо до міста. Бачимо багато знищеної техніки, нерозірваних снарядів, прострелених машин з речами мирних жителів, що просто хотіли виїхати подалі від цього жаху. Тепер тут залишились лише тварини, що блукають містом, чи то у пошуках їжі, чи у пошуках своїх власників. Що там? Барбос, привіт. Привіт. Але найбільше кидаються в очі сліди від авіанальотів на звичайних житлових будинках. Під час облоги ворог скидав ракети на школи, дитячі садки, лікарні, пам'ятки історії та архітектури. Особливо дісталося багатоповерхівкам ближче до центру. Вони, на думку російської армії, найбільше схожі на військові цілі. В городе здесь, вы же понимаете, неизвестно куда прилетит. Летало везде, и окраины, и
и Александровка, и да, ну много где, и Киенко, и все, Новоселовка. Вся линия вот так вот, как она вся пострадала очень сильно. Это сторона наша, восточная. Саме, мабуть, таке страшне видовище, яке ми бачили, це гуртожиток, в якому проживали звичайні сім'ї, іноземці сім'ї, і там обрушилась повністю стіна, і під цими завалами, на жаль, залишилось дуже багато людей, в тому числі і дітей. Вот это общежитие, так на сутки. Як начали из 6 часов утра и до 6 часов утра. А общежитие это зачем? Ну вот это, по мирных жителях зачем? Зачем? А что они там взяли? Вот, посмотрите, какое общежитие. Они же говорят, что они по мирным жителям не стреляют. Кто говорит? Вы слыхали это? Вы слыхали? Они- Написать, что хотите, вы можете тоже снять и написать, подделать, что хотите, понимаете? Із розповідей місцевих найстрашніше було уночі. Люди фактично переїхали до сирих підвалів, сподіваючись, що російська бомба не влучить у їхній будинок. По ночам как минимум два прилета было. Это под утро где-то всегда 4:30 или около 5, вот так вот. И вы знаете, что если тут слышно, понимаешь, где, откуда, там, что считаешь, а самолет это же только гулы. І все, і Бабах, и непонятно. вот так вот трусится все, и дома трусятся, и сердце выскакивает, потому что страшно, непонятно, куда оно упадет. Ми всі під огнем стояли. Особливо оцей мужик, оце ж напротив його згоріло 2 дачі. Да-да. І його дом, это всі окна повилітали. Так он говорит, я думал, что мне уже хана. Только зашел в гараж и железные двери только прикрыл. Такая бабахка, я так за голову схватился, думаю, все, сейчас будет крыша на мне падать. 7, 8, 9, 10 и 11 прилетал самолет, и бомбил, он старался попасть. Вот это, говорим, и Поповский дом, танки стояли, где круг разрытый. И вот они 5 дней носу подряд, ночью. Мы жили с 24 февраля до 16. Мы в погребе замерзали, нам было холодно. У нас отсыревала вся одежда, все сырое становилось. Мы забегали в дом, у нас там печь, мы ее топили. И мы специально думаем, сейчас забежим, на печи погреемся и вернемся в погреб. И вот это ночью забежим в 2 ночи погреться на печи. 15 минут полежу, слышу, уже небо все розовое, уже ниже, вот так вот, и сбрасывают бомбы. И босиком выбегали с той печи быстренько опять в погреб. Вот. Потом я с погреба выйду уже после того, как авиация улетит. Смотрю, уже там дом горит, уже посбрасывали. Он, подивіться, сколько осколков пошло по гаражу, у ворота. Я с погреба не вылазил 21 день. Это мне 11 числа вот это стену развалило. Таких прильотів було достатньо багато і постраждали в більшості цивільні, звичайні житлові будинки. Дуже незрозуміло, куди бив ворог, хоча завжди вони розказують, що вони б'ють лише по стратегічним об'єктам, але те, що ми побачили власноочі, коли ми їздили по цьому місту, в основному це житлові будинки. Оце сюди закинуло. Криші взагалі нету. Ну, у нас именно тоже упало. Здесь упал снаряд и тоже рвануло нам. Наверное, оно вот это рвануло. Мы же тогда были в погребе в это время. И мы слышим, как все сыпется, вот эти все кирпичи. Мы постоянно переживали, что если нас там завалит, что мы с погреба не вылезем. Слава Богу, он уцелел. А кот в доме остался под кроватью, там 4 дня плакал, сидел оглушенный. Мы же выскочили, он под кроватью. Жахливі наслідки авіанальотів видно не тільки на подвір'ї. Ольга Миколаївна не соромиться показувати руський мір, так би мовити, зсередини. Вот котельная, кстати, отслоилась после бомбежки. Вот она уже отслоилась. Ну вот это благодаря печи мы выживали. Тут, когда война была, то есть варили, то, конечно, поесть не дадут. Ну тут же тоже повредили потолки, то окна. Здесь 3 дырки сделали тоже. Когда летали кусочки снаряда, там 3 дырки над кроватью. Шевченко не снимали, символ Украины висит. Двери вырвало вот эти, которые в холодильнике. Подвесной потолок не свалялся, что уже течет теперь оно. Ну, повредили, конечно. Ну, все люстры, зеркала, все же оно было на полу. Мы тут много мешков вынесли мусора. Кого они от кого освобождать приехали, если в Чернигове все русскоговорящие? Я не знаю, они все зомбированы. У них один мозг на всех. У Путина, у его народа, я смотрю, один мозг на всех.
Усього від обстрілів та авіанальотів у Чернігові та області зруйновано понад 3,5 тисячі цивільних об'єктів. Загинуло близько 700 людей. Хтось не встиг сховатися від ракети, хтось ризикував життям, аби допомогти нашим військовим, хтось просто хотів виїхати з міста, а хтось невчасно потрапив на очі окупанту. Лишався я з життям 2 рази. Раз, Чого? якби в мене був телефон, мене б застрелили. За телефон? Да, за те, що був у мене телефон. Ну, така хлопця ж одного забрали з кінтями, він уже сильно рискнув. Він пішов і сфотографував їх на айфон і їхнє місце, де вони стояли, все. Неясно, де він зараз, то його знає. Одного застрелили, той теж поїхав на Чернігів, вбили. Коли ти з автоматом чи з рушницею до тебе йде, це друге діло. Коли ти безоружний, їх підходять 5 чоловік і кажуть, я тебе застрелю. Тут один Льоня живе, так його хлопчик і дівчинка такі вже, подростки. Він до сусідів поліз через забор. Ну, там смотрить за дачами, за этими, попросили його. Він поліз туди, вони побачили. І на його говорить, ви через забори не лазьте, ходите по дороге, а лучше сидите дома і не виходьте. Бо случайно можемо пристрелити, типа. Тут жінка, ну є Біблія є, вона внука вимолила в їх. Забрали, він теж передавав дані. Коли внук був в опасності, так мужества не було і мислі не було. А скільки лет внуку? 26. І його забрали там, от де гриби в нас розводять на фермі. І вона пішла туди з Біблією. Як я зайшла, вони вчетверо зразу на мене автомати. Як я перед ними Біблію. А чого ж він не уїхав? Не вийшло? Ви розумієте, багато хто не думав, що воно так швидко вийде. А, ну да. От, перший день війни, другий день війни, а на третій день уже там усе танками було заставлено. Уже куди їхати? Немного было выездов, вы предупреждали, что выезды опасные могут быть, и заминированы, и техника стоит в ближайшие села. А чтобы поехать мне в ту сторону, откуда они шли, это надо было бегать там через пешеходный мост, идти пешком. Ну, вы же понимаете, с ребенком там кто-то 11 километров, кто-то 10 шел, кто-то 20 пешком, чтобы там где-то на ту территорию без машин, потому что нельзя было проехать, и мосты были взорваны. Ну, ви знаєте, після цього я взяла благословення у батюшки, дала йому дорогу, своє Євангеліє, свою молитву, благословення своє материнське. От і вони на 4 машинах вивезли відсюди 17 чоловік. І русські не побачили. І питали, і казали, як це так? І хто вам розрішив? Кажу, мені отам розрішили. Там через дорогу женщина была беременная. Надо было кесарить ее. Да где-то везли ее под Гомель, не знаю. Да, за репками чи десь там их пропустили, а потом начали сзади по им стрелять. Женщину, казали, в спину прострелили, мужику ногу, да, им попало. Да вы вообще на весь этот период не выезжали никуда? То есть все это время были здесь? Но мы не рискнули просто, понимаете. Если бы сам бы, я там бы пошел бы пешком или там куда-то там к ребятам бы что-то, а с ребенком побоялись, потому что предупреждали, что Стреляют? бежать надо, да, и стреляют. Мы понимали, что мы отвечаем за жизнь ребенка, за свою, но как-то обоюдно с супругой решили быть здесь. Виїхати з міста було дуже важко. Росіяни перекрили усі можливі шляхи. А в ніч проти 23 березня скинули бомбу на останній повноцінний автомобільний міст, який пов'язував Чернігів зі столицею. Відтоді перевезти щось до обласного центру, в якому вже зникло світло, опалення, вода і зв'язок було майже неможливо. Они же обстреливали и тот район, потому что знали, что люди переходят, чтобы выехать ближайший хотя бы тут. Так это специально, чтобы люди никуда не выезжали, чтобы больше было Ну, они, я так заложено. понял, боялись, чтобы не было помощи гуманитарной, то же самое, может, какую-то поставку боеприпасов, ну, то есть помощи. И отсекали от всего. Мгм. Мы были как бы, ну, не побоюсь этого слова, в блокаде на самом деле. Что
гуманитарная помощь, волонтеры, они рисковали на самом деле жизнью, чтобы что-то доставить, потому что, воду брали с ливневки, света не было, газа не было, отопления не было, все повыключали, все побили. Жевали как могли, и была помощь, были волонтеры. А по улице как ходили? Ходили, рисковали, ходили по воду туда на другой конец города, хоть что-то набрать, чтобы чисто ребенку было. Где-то в колодец ходили в Александровку, но тоже там горячая точка была. Такое. Не из веселых было. Идешь и не знаешь, где оно летает, а так на голову, не знаешь, где оно упадет. Так, а то вроде рассчитываешь, там смотришь по свисту, это ж такое, знаете. Тяжко було, коли харчі кончались, коли медикаменти кончались. А вода? Воду ж в колодці ще пооставались. Так у кого ж ручні є, у кого такі. По селах були трохи колодці, так з водою виживали. І зараз же нема води. Це он 5-літровки на це і поїхав у колодець. В смислі, а де вода? А світу ж нема. Нема світла, нема води. Проблеми з водою і світлом наростали з кожним новим прильотом. У деяких районах в перші дні важких обстрілів не стало газу. Люди були вимушені готувати їжу на вулиці під гуркіт снарядів. Більшість магазинів не працювали, а у відчинених були черги на 2-3 години. Але стояти в черзі було також небезпечно. Усі пам'ятають, як російські війська обстріляли чергу людей, що стояли за хлібом. Когда обстрел был, за месяц грабили мы 1400 гробов. Каждый день забирали по 40 гробов. В Яловщине хоронили по 40 человек. Це розказувати, це страшно. Це хто не бачив цього, так воно так кажуть, а так. Дотепер відновити комунікації у місті складно. Гуманітарна допомога до віддалених районів доїжджає не так часто. А про те, щоб полагодити будинки, в які прилетіло, поки взагалі не йдеться. Люди самі почали розгрібати завали. Добрий день. Доброго дня. А що у вас тут світ чи інтернет? Интернет. Лови. Правильно. А тут люди жалуються, що у них світа нету. Так, наверное, да, и у нас есть. Так, это потом. Главное, чтобы интернет был. Да, без света есть, это уже такое. Свет то уже не важно. Ни хрена, Толя, нема целого. И самое главное, блядь, что сидим, вот 2 месяца, месяц уже после войны сидим, ни света, ни газа, ни воды. Деякі місцеві жаліються, що їм не вистачає гуманітарної допомоги, але поки ми їздили Чернігівською областю, ми бачили декілька гуманітарних конвоїв. А скажите, а куда поедут эти пасочки? На праздник? Это поедут на районы, которые разбомбили. Вот именно отдаленные. Бобровица, Александровка. Там, где больше всего прилетело. Там, где нету района вообще. Вообще, там полностью домов нет. Там люди в палатках живут. И это все мы уже целую неделю мы адресно туда возим. Вот сейчас колонна поедет. Вот пакеты, яйца, паски, все туда для людей. И сейчас дали списки именно самым незащищенным, малозабеспеченные, инвалиды. И вот сейчас это адресно будет еще и доставляться. Кстати сказать по поводу освобождения Чернигова, здесь практически все, если не сказать, что все разговаривают на русском языке. Здесь никто никогда никого не ущемлял, но почему-то русский мир решил, что Чернигов надо освободить и сделать его еще более русским. Но у них ничего не получилось. Получилось только разбить частные секторы, получилось разбить жилые дома, многоэтажные дома. Это у них получается хорошо. Дуже спасала політика. В мене газета є «Весть». 10 штук їх було. А Трошенко випустив перед Новим годом на русском язикі. І от я їм носив з собою і показував. А що у вас? Газети на русском язикі є? Це діяло краще любого ця газета. Вони отак очив їх на лоб. Що у вас газети є на русском язикі? Їх забили, там затовкли, що ми тут усі не люди. Нацисти. Да, були такі, що казав, була б моя воля, я б вас усіх би тут перестріляв. Та що, їм роботи немає, їм призвали в армію, діть хлопці, боєм зарплату, вони ж не думали, що в таке попадуть. Як оце рвалося, як вони тікали, і автомати тут погубили, все, вони тільки де взорвалися, так вони самі тікайте, ховайтесь, тікайте, і самі бігли хто як куди. Про те, що російська армія відступає, почали говорити після місяця облоги. За словами Ерефії, головної мети вони вже досягли, затримали українські війська тут на півночі, аби допомога не дійшла до наших на сході.
Треба було знайти виправдання своїй поразці. Як ви думаєте, є вероятність второї волни? Я не знаю, от їх можна що угодно ожидати. Вже не хочеться більше. Ну, я вам бажаю, щоб ви більше такого не бачили, не чули і щоб жили Я мирно. теж усім такого бажаю, але вже я такого бачити не буду. Ще тримати автомат в руках сила є. Хоч і дід старий, але підемо. Таке пережити, це не дай Бог, ні. Це... Тобто ви готові стати до рушниці і 105%. Не те, що, а і питань немає. Злість? Нема питань. Ні, після того, що бачили. Чернігів тримався 1 місяць, 1 тиждень і 1 день. Остаточно російські війська відійшли на початку квітня. Місцеві мешканці сподіваються на відбудову. Залишатися в населеному пункті їм усе ще страшно. Але тікати за великим рахунком нема куди, бо війна триває по всій території України. І сусідство з Росією та Білоруссю нікуди не поділось. Вадос, що ти там? Виспався? Да.